Меня зовут Антон, мне 20 лет, я из города Запорожья. «Голос страны» для меня — это достаточно серьезный трамплин, это шанс начать действительно дальнюю дорогу, тернистый путь артиста. Я преподаю вокал. У меня, в принципе, есть ребята от 7 лет, ну и постарше. В белой колыбели снежной оживают все надежды. Да, ребята, с которыми я занимаюсь, занимают места на конкурсах. Ты просто чувствуешь, что твой труд не прошел даром, что ты действительно что-то важное сделал. Ну и это очень приятное ощущение. Я люблю преподавать, я люблю передавать свои знания другим людям, но прежде всего я люблю сцену, и я вижу себя именно на ней. Если развернется хотя бы один из тренеров, это будет один из очень важных пунктиков в моей жизни выполнен. Ніколи б не подумала, що він в такому молодому віці вже навчає ось таких кнопочок. Як вас звати, звідки ви? Мене звати Антон Якубовський, я із Запорожжя, мені 20 років. Супер! Класний парень. Класний парень. Антон, а чому вибрав цю пісню? Я обожаю рок, я дуже люблю рок. В принципі, я займаюся і працюю во всіх іпостасях, тобі ж, пріоритетні. Я займаюся естрадним вокалом. Огласіть весь список, пожалуйста. Так, зараз, поочередно. Я займаюся естрадним вокалом більше кількість часу, около 5 років. Я закінчую 4-й курс музикального училища по академічному вокалу. 2. І я обожаю рок і обожаю. Ну, просто його обожаю, люблю в ньому і працювати. Це для душі. Для меня лично вы потрясающе исполнили, честно говоря. А что ты не натыснул? Не натыснул, потому что такого плана артиста, наверное, я себе уже в команду захватил. Здрасте, Антон. Я не могла не повернуться. Вы реально круто пели. И я не могла не нажать эту кнопку. Это было просто бы кощунство. Я вам очень благодарен. Спасибо. Спасибо вам большое. Я буду дуже радий, якщо ви підете в мою команду. Знаєте, ви так розкачались до середини. Оця енергія, ця експресія.
Це не обов'язково в рок-музиці, вона могла бути будь-де. Вона мене зачепила. Я не знаю, чи ви з відкритими очима співали, чи з закритими, але було таке враження, що ви співали з закритими очима. Оце от добре. Якщо ви виходите на сцену, а потім після пісні, після того, як ви йдете за сцену, вас питають, а як ви співали, що було на сцені, ви не пам'ятаєте? Оце правильна ознака того, що ви справжні на сцені. Якщо це так, тоді нам точно по дорозі, тому що я приблизно то саме роблю останні 20 років. Я смогу вас розкрити разносторонньо, проявити вас, і ви зможете бути украшенням в моїй команді і тут, на цій сцені. Я тебе поздравляю. Я не знаю, як ти будеш зараз вибирати. Потому что выбирать невероятно сложно. Не поступи так, как подсказывает тебе твое сердце. Ты им и пел. Я безумно люблю океан Эльзы. Я бы с удовольствием пошел к вам в команду. Но я же не могу отказать девушке. Поэтому, Тина, я пойду к вам. Как классно, Скат! Я вам обещаю, что вы будете открыты здесь. Очень хорошо. Класс. Спасибо вам большое. Монстр! Монстр! Поздравляю вас, поздравляю. Удачи вам. Удачи. Спасибо еще раз большое. Поздравляю. Не завжди те, що ти вибираєш учасника, означає, що він вибирає тебе. Але я хлопчик наполегливий. І тихенько, крок за кроком, до своєї мети дійду.